Карантин вихідного дня для деяких жителів Краматорська пройшов без значних змін. В моїй житті нічого не змінилось. В принципі, все це уладиться, приспособиться. Я не думаю, що карантин скоро закінчиться. Поэтому, скорее всего, мы просто к этому все приспособимся. Я домосед, поэтому мне особо не мешает. Все самое важное есть, поэтому, в принципе, жить можно. А ось місцеві підприємці підраховують збитки. В Олени бізнес із оформлення та організації свят. Каже, платити зарплатню співробітникам та закуповувати товар нині вже немає за що. Ми зв'язані з праздниками, і люди коли відпочивають? Явно не в будні, правильно? Поэтому мы, как и рестораны, как и кафе, все в большом минусе. 5% сейчас загрузки у нас, если так сказать. Очень плохо. Всі інструменти у нас закладуються, вставляється програма, цілий час все обрабатується. Не дорахувалися виручки в одному з салонів краси. Працівники не розуміють, чому їх робота на вихідних під забороною, адже дотримуються усіх санітарних норм. Ми обслужуємо клієнтів по одному. Заходить, у нас все стерильно, дівчатки в масках, в перчатках, у нас дозволяє квадратура. Наші клієнти приходять субота-воскресенье в основному. Ми потеряли і в роботі, і мастера, і в зарплаті. Правоохоронці говорять, стежили за тим, аби підприємці не порушували вимог карантину. Та додають, працівники ринків локдаун проігнорували. За два дні нам було зареєстровано 19 матеріалів. Нам було складено 4 адміністративні протоколи за статтею 44 з позначкою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення карантину людей. Це передбачає накладення штрафу, так як це суб'єкти господарювання, штраф до 170 тисяч гривень. А це Маріуполь. Попри те, що в місті не планували посилювати обмеження в суботу та неділю, деякі непродовольчі крамниці все одно зачинилися. Ну, тяжело, тому що у нас, бачите, яка група товару. У нас якраз праздник, це взагалі наше час. І для нас це дуже серйозно. Багато працюють, у нас магазин з 9 до 7, багато просто не встигають з роботи. Кав'ярні працювали, та тільки на виніс. Деякі реагують негативно, деякі позитивно, деякі навіть з посмішкою дивляться і кажуть, так, це вірно, це саме вірне рішення. Деякі заклади харчування вихідними таки обслуговували клієнтів, щоправда, до 22-ї. Ми працюємо тільки по 50% посадки. Вот, а так, в принципі, все хорошо. Поліцейські Маріуполя розповідають, склали 40 постанов стосовно порушень карантину. Відношення власників закладів господарювання та перевізників, які перевозили людей у понад встановлену кількість осіб. Передбачає накладання штрафу у розмірі від 17 до 32 тисяч гривень. Суд приймає рішення про накладання штрафу. А сьогодні у Верховній Раді зареєстрували проєкт постанови стосовно скасування карантину вихідного дня. В ньому рекомендується уряду пом'якшити заборони та обмеження, які діють у суботу та неділю. Валерія Семічихіна, Марія Сергеєва, Володимир Бозубляков, телеканал «Донбас».